Свою веселу, галасливу жінку чути здалеку. Від потужності її таланту у вікнах держать шибки. Душа поривається танцювати, а соловей розбійник на її тлі виглядає маленькою папушкою. Антоніна Бут! Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, колишся поберем, поберем. This is a unique song. Це особливий хіст, безперечно. Чотири? Да. Дякую! Я повернулася в місто і шули. Всі були в шокі, я шокірована, тому що кожен другий, третій мене розпрашував. І, ой, Тоня, ти пройшла, ой, Тоня, яка ти умниця, ми там за тебе і ручки, і кулачки, і ножки держали, і танцювали. А є такі взагалі жінки в пенсійному возрасті і кажуть, боже, Тонька, ми там за тебе. Ай! Я аж підстрибнула з дивана і кричала, молодець. Оце молодець, от прославила наше місто Перещепино. А у місцевому ліцеї, де Антоніна працює завгоспом, жінці влаштували урочисте частування. Ну що, шановні мої, вітаємо Антоніну Григорівну. Григорівна, ми нам за те, Григорівна, ти в нас умниця. Спасибо, діти мої. Дуже до мене велике внімання. Я не знаю, чи хвастаться мені, чи може трохи пережати жало своє. Я ж і тоді казала, що я думала, що все це, всі це вміють робити, розумієте? Вона свистіла, скільки ми в місті живемо, скільки вона свистить. Ми в ліс виїжджаємо постійно. Так вона і солов'ю, як почне свистіть. Вона йому сю-сю-сю, а він їй. Если мы гуляем, там все собираемся всей роднёй, там все, когда происходит танцпол у нас начинается, танцы, мансы там, и тогда она уже начинает как раз под музыку, под каждую музыку у нее свой свист подбирает. Соседи привыкли, у меня всегда веселье, радость, гуляние и свист обязательно присутствует. Может, даже милицию вызывали колись. Ну да, колись у куми гуляли. Вона заводила, конечно, серьезно, без неї ніякий стіл не може обійтися. Хлопці, ну що, давайте за роботу. Она больше пацанка, потому что как бы в детстве в основном гуляла там с мальчиками, в основном занималась играми с мальчиками, там, войнушки. Хлопці! А ну йдіть сюда! Це я працюю тут в ліцеї, по господарству. От дивіться, яка територія, все це треба продивитися. Це щоб побілка була, покраска. І обов'язково, що і діти тільки одні роблять. Тоже вдіваємося і білимо, і красимо. Що там ти опилюєш, получається? Тобі показувати, чи ти сам знаєш? Чоловіча робота. Так, як я сюди прийшла тільки поначалу, так хлопці так і казали. Ні, ну в нас такого ще завгоспа не було. Ну що, пацани, поработаємо добре, потім зіграємо в волейбол, правильно? Так? Да? Да, я ще з дітьми граю в волейбол. І вони тепер тільки заходять. А, Григорівна, будеш з нами волейбол грати? Тобто я, вроді би, і жінка, вроді би, і класна, але в основному я з мужиками. З мужиками роблю, і везде лізу, і в машину лізу, і везде мені інтересно. Ну, трактор – це хобі. Трактор, полі, дир-дир-дир, ми за працю і за мир. Ну, взагалі, люблю дуже транспорт, дуже люблю. У мене така велика мрія. Я хотіла дуже бути трактористом. Мама не розрішила. Потім шофером сказала, ти взагалі з ума зійшла. І так в мене не сложилось. Ну і все одно так із цією мечтою живу. У мене мечта, що мені дали, сказали, завтра ти будеш на маршрутці їздити. Я б категорію відкрила. І хотіла так, їдеш на маршрутці і розказуєш. Дорогі пасажири, ви посіли до Антоніни Григорівни. Вас привітаю, щасливого пути. Я можу бути жінкою також. Не чисто я мужчина там. Я буваю і кокетлива так. Я надіваю кокицоки, каблучки і красюся. Потім просто удивляються, всі йдуть. О, Тонька, тобі що, і ножки навіть є. Дорогенькі мої, по 20 грам за мою победу. Антоніну победу!
Антоніна Бут. Танечка, я тебе щаслива бачити на нашій сцені. А ти сама не знаєш, скільки децибел ти свистиш? Ніколи не вимірювала, не цікавилась. А от ми зараз виміряли.
І твій свист коливається від 90 до 100 дБ. Це як свисток тепловоза, до речі. Ви уявляєте? Ігоре. Дуже артистичний виступ, до речі, Тоня, реально здивувала. Ти тут так танцювала, що тобі треба вже йти в інший проект, який називається «Танцюють всі». А, ні. Ні, а далеко не всі так вміють свистіти, як вона танцює. Це по-перше. По-друге, було все, на мій погляд, просто абсолютно точно по нотах. Ну, можна придертися, але навіщо? По-третє, правильно каже Оксана, так сильно ти вмієш свистіти, просто ну, нереально. І диви, ти не боїшся, що твої хлопці, ті мужики, якими ти командуєш, вони будуть тепер з тебе сміятися. Ви кажуть, що ви кричите? Ми ж бачили, ви артистка. Не боїтеся, що ви розвінчали свій міф такої... Вони мене дуже поважають. Поважають? Да. Ну, вони зараз вас ще більше стануть поважати. Мені дуже сподобалось. Я скажу точно, що якщо ви виграєте в цьому році мільйон, то жодна людина, жоден глядач в Україні не скаже, що не свисти, не буде грошей. Правильно? Я вам бажаю. Дякую. Вячеслав. Добрый вечер. Тоня, это было превосходно. Я понимаю, что по сравнению с вами Соловей Разбойник – это маленький мальчик. Это первое. Второе, зачем вам в лице звонок, если вы можете всех будить и там в конец урока просто свистом своим? Третье, что вы постоянно пили, что так свистели? Я не знаю. Свята водичка. Понял. А четвертое, я могу сказать, что Тоня убирала на дискотеке, нашла таблетку и пересвистела весь клуб. Это было круто. Я думаю, что это было не так. Что это за дискотека? Дякую. Шановні глядачі, якщо ви хочете бачити Антоніну у фіналі, зробити це легко. Дзвоніть 0900 102 002 або надсилайте смс, вказавши цифру 02 на номер 7766. Лінії для голосування будуть відкриті після останнього виступу. Тоню, я щиро бажаю тобі пройти у фінал. Дякую. Це була Антоніна Бут. Дякую.